Так, у нас тут нещодавно вийшов сюжет на каналі про роботу і про необхідність робити аналізи ґрунту. І сьогодні в мене вийшла така можливість приїхати і подивитися, як саме працює відбір аналізу ґрунту на полі. Тому ми зробимо маленьку таку передачку. Залишайтесь на каналі. А якщо ви дивитесь нас в Тіктоці або в Інстаграмі, то переходьте на наш YouTube-канал, підписуйтесь, щоб не загубити. До зустрічі! Розкажи, будь ласка, що ви робите, яка специфіка цієї роботи? Беремо проби ґрунту. Сти, Андрій. Скажи, в чому тут специфіка? Що саме, наприклад? Катя, я не бачу нічого за те, що мені треба бачити. Специфіка? Специфіка одна. Аналіз ґрунт для правильного використання добрив, фінансів власника. У нас така історія, що... Щоб розуміти, куди, що, скільки сипнути. Ну, це така частина, значна частина точного землеробства. Значна частина точного землеробства, щоб ми розуміли, на який саме гектар що треба внести, щоб не вносити лишніх добрив, щоб не засолювати, щоб дати саме те, що треба. Все у нас тут так. У нас тут сітка яка гектарна, так? Одногектарна. Одногектарна. На одному гектарі скільки робите ви уколів? Від 20, дивимося по ґрунту. Від 20 по ґрунту, так? Так. І все. Все виглядає так. Є монітор, да, з навігацією, де розбита по секціям. Кожна секція має свій номер. Так, просто їде як зігзагообразно, да, чи як? Ні, ми беремо по діагоналі. По діагоналі. По одногектарні беремо по діагоналі, йдемо. Так, ага. Зручніше для роботи, ага. І доцільніше по пробах. А вже 10-гектарна, то йдемо зігзагом подібно. Зігзагом, на 10-гектарна? Так, ага. Так. Ну, щоб більше... ну, там якби, щоб більше захопити площі, щоб більш точні були дані. А на 1-гектарну, так як мала сітка, то вистачає цих. По діагоналі вистачає? Так, по діагоналі вистачає. Ну, якщо там є краї поля, наприклад, там менші чи більші, ну, сітку автоматично розділяє. То там можна якби трошки по-другому проїхатись. Але, як правило, в основному це діагональ. Mm-hmm. Ну, а що ви зараз робите, розкажіть? Зараз ми шукаємо зв'язок. Блін. Неудачно задавав вопрос. Нічого, це нормально. Тобто у вас є сітка, так? Оця. Так. Ну, от ми зробили кількість уколів, все, є спроба. Переїжджаємо далі на іншу сітку. І далі так по сітках поїхали. Кожен кульочок підписане проба, щоб не перепутати. Ну, поле і номер ви проби. Ви заздалегідь підготувалися, да, так? Да, да. Так краще просто для роботи, щоб у випадку якоїсь неполадки не запутатись, а потім знайти якісь кінці і правильно все назад стати в колію працювати. От ви зараз взяли з собою цю да. пробу, так? Це готова проба, це вже зразок, який кидаємо в ящик і відправляємо в лабораторію. Ну, 95-та проба у нас є готова, поставив метку, що вона в нас зроблена, все, які зроблені сітки, воно все відмічено, переїжджаємо далі. А звідки у вас ця сітка? Вам її надав агроном, так? Ну, підприємство? Заздалегідь підприємство надало контове поле, і ми в себе на місці. У нас є куратор Віктор Рудь, який заздалегідь наклав сітку. І ми приїжджаємо вже з частиною готової інформації, стоїмо до роботи. Якщо такої можливості немає, ми самі об'їжджаємо поле і самі вже по місці накладаємо сітку. Тобто така опція теж є, так? Ну так. Да. Ну, є підприємства, які просто замовляють, от в них є там 2-3 поля, вони хочуть зробити на них аналізи ґрунту. І відповідно ми приїжджаємо і все з нуля робимо. Робимо контур поля по факту,
такий, який є в дійсності, накладаємо сітку, відповідно замовлення, там 1 гектарна, 10 гектарна, 5 гектарна, і починаємо працювати. Потім вже згідно цієї карти і цих аналізів буде ж і внесення добрив, так ж само так. По гектарна. Ну, вже відповідно даних з лабораторії, від замовника, які він хоче дані, по яких вже результатах, відповідно, далі робиться. Від нас треба було надати GPS-координати полів наших і границі полів. Хлопці зробили самі сітку, розбили поля по сітки на гектар, і гектарні сітки, і вперед